Привіт. Ну що, у вас же наступив Новий рік? Маю надію, що ви зустріли його пристойно, пристойно провели старий рік, відпочили, набралися сил. Бо що для нас означає Новий рік? Початок нового стрілецького сезону. Нові змагання, нові тренування і нові досягнення в стрільбі. Декілька глядачів нашого каналу ще з одного з попередніх випусків попросили зробити відеогляд анонсованої мною спарки магазинів для Ruger 10-22. Я не буду зараз висловлювати свою суб'єктивну думку, от такий гаджет. Я покажу, як магазини збираються з допомогою цього гаджету спарку. Ну і це, напевне, буде найкоротше відео в нашому відеоблозі. А після збирання я вам висловлю свою суб'єктивну думку про необхідність чи потребу мати такий гаджет. Так, як я і обіцяв, найкоротше відео. Найкоротше, куметніше відео. Отже, що собою уявляє спарка, бачите? Дві половинки з міцного пластику. Нічого особливого. Розкручуєте, вставляєте один магазин, наживляєте, вставляєте другий магазин і закручуєте. Все дуже просто. Єдине, якщо вирішите, що вам спарка потрібна, пам'ятайте, що магазин правий повинен бути зміщений відносно лівого. Чому? Тому що розташування обох магазинів на одній висоті буде заважати вам користуватися важелем затвору. Бачите? Так у вас доступ до важеля затвору залишається. А тут вам амбівалентна висота з того боку. А якщо ви розташуєте магазини симетрично на одній висоті. Отак. Та може бути кака. Отака. Мало того, що ускладнений доступ до вашого затвору, ще й гільзи, напевно, можуть вилітати і вдарятися в магазин другий. Отак. На висоту верхньої частини магазину. По висоті спарку розташовуйте так, щоб ви могли її, щоб ви могли магазин ставити в підсумок. Ну от. Ну от такий гаджет. Наскільки він корисний, я обіцяв сказати свою суб'єктивну думку. Ну от. Бачите? Габарит. Габаритець. Який. Наскільки він корисний? Ну, ви знаєте, за пару років змагань з міні-карабіну не було ще, напевне, жодної вправи. Я не пам'ятаю, принаймні, жодної вправи, де б спарка 2 по 25 була б критично потрібна чи важлива на вправах. І навіть, якщо припустити, що така вправа може бути, ну, це одиночні випадки, ну, допустимо, може така вправа бути, да? То мені здається, що чим витрачати гроші на цю штучку, простіше зібрати на один раз собі спарку через сірникову коробку на Ізоленті, використати її, розібрати. Бо, габарит неї здоровий, напевне, два заряджених магазини буде досить непогано переважувати карабін. Міняти його баланс і переважувати. І врешті-решт, навіть на поясі в якійсь динамічній вправі, в підсумку така спарка буде теж трошки заважати. Ну, але справа ваша. Ви попросили, я показав, а вирішувати вам, потрібно воно чи ні. На цьому па-па. До наступних зустрічей.